Тетяна Топалова, керівник гуртка «Методист» Миколаївського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Понад 25 років працює керівником гуртків еколого-натуралістичного профілю з дітьми різного віку. Тетяна Михайлівна – фахівець у галузі квітництва, флористики та ландшафтного дизайну. Свої знання по складанню флористичних композицій, вирощуванню квітів, влаштуванню квітників керівника гуртка передає своїм вихованцям. Так, доброго ранку вам. Вітаємо в нашій студії. Отже, сьогодні нас очікує такий класний новорічний різдвяний майстер-клас. Так, будемо робити. Давайте спочатку розберемося, що нам для цього необхідно, для такого віночку. Так, доброго дня спочатку, да, дійсно. Доброго ранку всіх вірян західного обряду зі святом. І завдяки Європі у нас різдвяний віночок такий, як у нас ми маємо. Справа в тому, що то, що ми маємо в такому широкому асортименті багато різдвяних віночків, не всі знають походження цих віночків, з яких країн вони пішли. Наприклад, дослідники вважають, що в середині 19 століття Йоган Хінгер Віндер, богослов, який займався вихованням дітей-сиріт, винайшов такий невеличкий календар у вигляді, він змайстрував колесо і на нього розмістив 28 свічок по кількості днів до наближення до Різдва. І кожного дня, щоб дітки запам'ятали, скільки залишилось днів до Різдва, запалювали по одній свічці. Згодом ці кількість свічок стало на віночку 4 по кількості тижнів до наближення Різдва. І в Германії справа в тому, що саме ці 4 ключових тижня до Різдва вважаються, називаються адвентом, тобто наближення, або, ну, по-нашому це зворотній відлік часу, скільки залишилось днів. Наприклад, як ми зараз рахуємо, 5 днів до Нового року, 4, 3, 2, 1, і ураз свято. Так? Так. І ці 4 свічки на віночку, сплетеному з хвойних рослин, позначали коло, це віночка, це завершеність року, якогось життєвого циклу. 4 свічки – це кількість тижнів до свята. І кожної неділі запалювали одну свічку на честь приближення свята. На неділя пройшла ще. І так в кінці 4 неділь запалювались на віночку всі 4 свічки. І це означало, що це вже свято вже прийшло, можна святкувати. А так це був підготовчий такий етап. І в Німеччині справа в тому, що світло свічок, воно означало світло, яке осяює весь світ і сповіщає про народження Христа. Далі у Германії дуже багато цих свічок, вогників, по всій хаті запалювали свічки, інші вогники. Це сповіщало те, що ось свято настало, Христос народився, тепло, затишок родини. І свічками віночки ставили на столі, прикрашали, а вже без свічок вішали на стіни, вікна, двері, причому на двері вішали з двору. І це позначало, що це люди тут уже прикрасили свій дім, готові до свята, і це як запрошення в гості. Тобто, якщо ми ставимо цей віночок на двері з кімнати, то гості не побачать, що ми їх чекаємо. Ага, тобто треба обов'язково з зворотньої сторони, так? Так, оце такі маленькі нюанси, які не всі завжди пам'ятають і знають, але коли ми це вже знаємо, тоді зрозуміло, чого там на дверях в багато фільмів, та, наприклад, західних, на дверях висять віночки. Так, думаю, тепер всі точно знають, і якщо будуть дивитися от фільми про Новий рік, про Різдво, будуть знати, чому висять саме віночки і саме з зворотньої сторони. Отже, у нас от є один приклад, так? Я так розумію, що кожне все, що є на вінку, це все одно щось уособлює, так? От давайте от розберемось цей, так? Що за символи? Справа в тому, що подивіться, оцей віночок я зробила, він стилізований, тобто він за мотивами, так би мовити, різдвяного віночку, який робили раніше. Тут ми використовуємо плоди, які символізують
народження і відродження. Угу. Тут є ще, бачите, засушені цитрусові дольки, є шишки, горішки і такі стилізовані блискучі сердечка так? з кавовими зернятками. І кава буде вас зранку будити, угу. надавати бодрість і аромат. І дивіться, ще тут багато червоного кольору. Червоний колір і стрічки – це як кров Христова, яку він пролив. Далі коло, знову ж таки, віночок в колі, він позначає вічну надію і життя Боже. І сама, бачите, більша частина, основа, яка зроблена з хвої, тут ми брали не тільки хвою, ми брали гілочки туї, ялівцю і самшиту. Вони, зеленця позначає життя, віра і надія так само. Угу. Слухайте, от ми робили ось такою, так, ялівець, якщо чи туя. Туйка так, така, як туя, у нас так, вдвоє росте. Угу. А якщо обрати, наприклад, там ялину якусь чи сосну, чи підходить це, чи краще от брати ось щось такого матеріалу, щось м'якіше? Справа в тому, що дивіться, це у нас віночок був в екостилі. Угу. Тобто він з природних натуральних матеріалів, і хвою тут можна брати, як от германці брали, гілочки ялини, сосни, але цей віночок, він не вічний, життя мінливе, хвоя це підсихає, висихає, і вона тільки для цього свята. Uh-huh. Ну, а прийдуть гості, то можна покуштувати з цього віночка і мандаринками, і яблучками дітей пригостити, колядники, ті ж горішечки можна зробити, з'їсти. А хвоя, вона потім просто утилізується. Uh-huh. Причому я, як керівник гуртка натуралістичного профілю, можу сказати, що це можна зробити компост для ваших домашніх рослин, саме хвойний субстракт дуже полюбляють фіалочки. Дуже корисно. Так, все в діло йде. Угу, так, ось такий ми бачимо натуральний такий, так, віночок. Да. Сьогодні ми будемо збирати більш такий, що довговічний, так, можна сказати. Так, давайте, так. Що нам для цього необхідно? От наші глядачі зараз нас дивляться і от думають, що ж хочу сьогодні зібрати, от як їм це зробити? Так, дивіться, основа – це дуже проста, це звичайна наша дівочий виноград, який плететься по парканам, по стінам, дуже яскрава зелень, фарби має осінні всіх кольорів червоного відтінки, потім це рослинка листопадна, залишається лоза. Цю лозу потім стригають, вона відростає, тобто ми не шкодимо рослині, вона дуже така пружненька, вона гібка така, що можна її навіть без проволочки, без дротика, можна зав'язати. Так, ми з дітками цю неділю з малечою так само плели такі віночки. Такий віночок ми можемо прикрасити штучною вже зеленню, яка зараз продається в супермаркетах. Давайте покажемо, як воно ззаду бачимо, ось цей от віночок наш, так, і ось такі от штучні гілочки, так? Так, кріпити його можна, цю зелень, так як і на еко-віночку, так і тут можна за допомогою ниточок, таких вони, щоб були маскувальні, або за допомогою клеєвого пістолета. Зараз це дуже доступний матеріал. Дуже і просто, так і швидко зробити. Так. І справа в тому, що навіть таку просто, дивіться, такий от віночок, навіть без прикрас, оздоблюємо ми бусами, прикрашаємо, вішаємо на дверцята, і всі вже зрозуміли, що ви чекаєте гостей. Ви вже готові, ви порядки навели, просимо, да, порядки навели, що чекаю вже на гостей. Але можна, щоб він ще краще був. У нас є, подивіться, я зробила, бачите, це перший в екостилі, він такий гарячий, такий життєвий, такий от повний життя і натхнення в теплих кольорах. А це є віночок для вулиці, там, де холодно, я вирішила зробити в холодних відтінках. І бачите, такі зробила грубки фурнітури, яка складається з різнокольорових в холодних тонах кульок, далі пуансетія, далі декоративні листочки, так само стрічки, так само шишечки. І тепер, будь ласка, дивіться, оце у нас є три грубки. Рослинок,
Так, не рослинок, так? Три групки декоративні. Ми їх розподіляємо на нашому віночку і так само за допомогою нашого чарівного клею закріплюємо. Трошечки почекаємо, щоб воно приклеїлося. Якщо, наприклад, немає клею, то можна чимось інакше, іншим закріпити? Є дуже багато клеїв, які універсальні. Справа в тому, що цей клей, ми працюємо з таким клеєм з діточками маленькими, і дитячий садочок може працювати. Небезпека в тому, що він гарячий все-таки. Пальчики можна... Краще все одно під наглядом батьків, так, робити все це і дорослих. Інший клей, яким можна так само користуватися, це клей дракон, момент, але в ньому теж деяка небезпека, то що воно літуче і воно токсичне. Тож краще все ж зробити вибір на такому клеї, але все одно з батьками все робити. Я думаю, веселіше разом усією родиною робити ось такий віночок, отак наближати до себе свята, так і щастя, і добро. Так, причому, слухайте, і так швидко, і вже зібрали віночок. Да. Так, а це те, за що ми будемо вішати на двері, так? Так розумію, чи ні? Ні, це ще, одна деталька, яка у нас є, стрічечка. А просто буси ми не будемо кріпити, ми не знаємо, яка довжина у нас буде цвяшка, на якому воно висить. Тобто ми можемо зараз ще раз перевіримо. Чи закріпився він гарнесенько. То ви от займаєтесь дітьми різного віку. Що вони найбільше полюбляють, от, можливо, покріпити на ось такі вінки? І от як вони для себе його розуміють, ось такі майстер-класи? Діти завжди люблять все блискуче. І побільше. Тому як майстер, я завжди їм кажу, треба все, щоб було в міру і щоб було врівноважено, так би мовити. Бо тому що, якщо дуже багато яскравого, блискучого, то відволікається увага від основних якихось елементів. І тоді незрозуміло, на кого дивитися. Чи на кульку, чи на автора, чи на виріб. Так, ось так, дивіться, ось у нас вийшов такий виріб, який ми така краса повішати на двері. І зроблене, бачите, своїми руками вкладена своя енергетика, свій стиль, давайте свої якісь побажання. Глядачам розвернемо ось таку красу можна зробити. І дійсно за лічені хвилини. Це дуже швидко виходить. Так, потримає, наче воно висить. Лічені хвилини, але ми знаємо, що підґрунтя є, як у айсберга. Воно готувалося сьогодні всю ніч. Слухайте, ну дійсно ми треба трошки потрудитись. Адвент, значить адвент. Слухайте, ну краса, дякуємо вам за майстер-клас. Я думаю, наші глядачі зрозуміли, як можна класно провести свій час, особливо сьогодні. Я думаю, сьогодні вони будуть бігати, збирати ось ці всі компоненти, але таку красу варто робити, варто вішати і отак наближати до себе свята. Дякую вам за майстер-клас таки і за знання. Тепер знаємо, що означає кожен символ, що краще за все, які робити для дому, які для зовнішнього користування. Я нагадую, Тетяна Топалова, керівник гуртка, магістр, була у нашій студії. Методист була на студії, дізнались, побачили класний майстер-клас. Тож творіть зі своєю родиною, проводьте час разом. Ну, ми, друзі, рухаємось далі і пропонуємо вам також невеличкий майстер-клас, а саме зробити листівку до нового року, щоб привітати своїх близьких з новорічними різдвяними святами. Тож давайте дивитись, запам'ятовувати і сьогодні творіть разом зі своїми близькими.